Так, пралка, нема можливості засняти скорше. Пралка Bauknecht, вертикальна. От, що в неї було? Якийсь скрип, дивний скрип такий, типа якби гума. От. Засняти я швидше не міг. Маємо, витягуємо цю бляшку. Дивимося, а тут все сухо. Має бути тут смазочка така спеціальна, сальникова, тут сухесенько. От. Той раз. Сальник у нас тут всередині файний, гумка чистенька. Підшипник не міг зняти, поламав обойму. Що я замотив? Як я її все-таки зняв. А все-таки зняв я її. Зараз її заставлю. От, вона там дуже тугенько сиділа, гадина. Один сьомничок, другий сьомничок. Не заканав. Вирвало отут от фігню раз, вирвало тут от фігню два. В принципі, та фігня на швидкість не впливає. Було два шурупа закручено, типу, щоб обойму тримати всередині. От. Що я замутив? Ну, у мене є така фігня в АЕГшних вертикалках АЕГ, там такі обойми, що закручуються на різьбу. Та фігня мені тут не підійшла. Що я зробив? Запхав от одну викрутку, запхав другу викрутку. Чикнута я сама не буде. Хоп. Ну, візьмемо камеру в руку. Хоп. Є контакт. І так от молоточком в ліву сторону, в праву сторону, вона там прикисла чи що. Розрухав її легенько. Так от вліво-вправо. І потім взяв от широку викрутку і сюди в щілину. З одної сторони вона вже подалася, потім з другої сторони. Ну і так по колу тик-тик-тик-тик, легенько-легенько, і воно вийшло. От. Далі. Сам підшипник є добрий. Скрип був суто від сальника такий. Ну, то було чути, що гумовий скрип. От. Підшипничок міняти ще не буду, тому що підшипник оригінальний. 203. От. Наб'ю смазочки сюди. От. То, що я поламав, воно на швидкість взагалі не впливає. Сальник є один тут всередині, другий є отут от колечко таке. От. Тобто воно всередину тут все заходить, тобто водичка сюди не має права вискочити. Якось так. Далі. Беремо смазочку. Маю таку смазку. Пише теж, що Італія. Туди-сюди. Не знаю, що Італія, ну, але смазка, в принципі, не дешева. От. Все, взяв. Одним пальчиком зараз попробую, чи я це зроблю. Хоп. І туди солідольчику. То не солідол, це така смазка спеціальна. От. Я завжди валю не так, трошки, щоб зекономію. Я валю так, не шкодую. Воно лишнім там не буде. От. Сюди так само. А що би ти таке положив? Тут у нас пралка пере. Сюди так само. Намастити. От. Так само ту гумку ущільнювач. Намастити. Можна ще трошки взяти, так зі запасом. Нічого, воно тут лишнім не буде. От, руку можна і витерти до якоїсь шматалайки. Де в мене? Тут якась шматалайка є. Руку можна витерти, щоб тут все не вимазувати. І смазочку закрити, щоб туди всяка пилюка, всяка фігня не летіла. Ану. Будеш ти щось бачити такого? Вона щоб не перевернулася, так? О, а ми так ось зробимо. Хопа-па-па-па. Хопа-па-па-па. І тут ми її і поставимо. Чик. Ну, щось трошки видно. Добре, я з боку сяду. Там барабан відкритий. Чуть-чуть треба підняти, щоб він ніби оська, щоб була посередині.
І запихаємо. Там є такі направляючі, ніби 3 штучки-дрючки. От. От і Вова. От і Вова. Одна, друга, третя. Ну, тобто, і там так само є відповідно ті пази. Інакше не поставимо. Далі. Їхали далі. Стій, мала. Далі беремо цю обоймочку і тулимо її. Там, де є от одна петля відірвана, друга. А тут 2 є цілих нормальних. Тобто воно собі все нормально туди залазить. Запихаємо. Що шурупами не стягував, бо там так само, якщо воно щось десь закусить чи що, шуруп може теж то вухо відламати, тільки вже в другу сторону, а не в цю. І якось так. Беремо ті 2 шурупчики, що в мене є. Ну, вроді має бути видно. Відщотку ставлю на 20. Добре. Двері закрили. Пробуємо. Звуку нема, все тихенько. Ну, піднесу камеру. Я не мав тоді просто можливості засняти, який звук був. Ну, такий був скрип, ніби там, я не знаю. Маємо. Тишина. Тишина. Я засніму, як я ставлю. В принципі, нічого складного нема. Бо я спочатку думав, може, що то ремінь. Такий скрип був такий, ніби як гумовий. Але ні, ремінь скинув, а воно далі то саме. Беремо таку штучку, підклинюємо, коліно під тріщоточку, хлоп, хлоп, оп. Перестарався трошки, ну то нічого, ті зубчики трошки перестарався. Але воно на швидкість так само не впливає, то нічого страшного. Ось. Ремень. Хоп. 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 Все. Все вроді файно. Амортизатори. Вроді би все в нормі. Зараз її запущу і послухаємо. Має все працювати тихесенько. Я, в принципі, то все робив. З розетки не витягнув. Вже мене не раз током вальнуло. Не вчить нічого, так? Так, ця правочка в нас вже на віджимі. Я в ній нічого не робив. Вроді щотки поміняв тільки на діагностику. От. Все, маємо. Скрипу нема, тишина, спокій. Тільки в барабані. Там я просто пару шматок закинув таких, щоб був дисбаланс, щоб воно, щоб амортизатори провірити заодно зразу. Ну, жалоби були, що вона скрипить. От. І все. Кришки, в принципі, ставити то взагалі не проблема. Тут маємо болтик Т20, шурупчик. Далі. Ну і з другої сторони, відповідно, так само. От. Далі. Тут маємо Т20, Т20. Тут головка 8 або плоска викрутка і знову Т20, Т20. Ті всі шурупчики Т20 є коротші, є 2 довших. От вони всі в мене. 2 довших. От.
то ті, що прості, а тих два довших. Ті два довші мають закручуватись тихо, не товчись. Ось цю пластмасу, вона довга. От, а тут вже бляха, в принципі, можна і короткі. Неї так кидає, бо нема бокових кришок, нема жорсткості. Ну, чуємо, що тишина, спокій, нічого не скрипить, нічого не пищить. Амортизатор я вже включав, то все перевіряв, так вроді би все класно. Помпа качає, все нормально, діагностику пройшла.